Доброго дня, ми дуже раді вас вітати. Що новенького відбулося на автомобільному ринку минулого тижня, ви дізнаєтесь просто зараз. Компанія Great Wall привезла в Донецьк і провела всенародний персональний тест-драйв. І на автомобілях цієї марки покатались всі, хто захотів. А компанія Audi привезла в Донецьк линейку своїх спортивних автомобілів. И поездили далеко не все приглашенные в гости. Вы можете себе представить полноприводную Audi, которая разгоняется до 100 км в час за 3,6 секунды? Представить трудно, но можно. А я даже поездил на этом автомобиле. С чего начнем? С Great Wall. Поехали! Автомобильный праздник Great Wall в Донецке стал третьим этапом всеукраинского шоу, которое компания «Богдан Индустрия» проводит в крупнейших городах Украины в формате персонального всенародного тест-драйва. Мы не придумали ничего нового, мы стремимся продемонстрировать наш товар лицом, чтобы люди могли на собственном опыте протестировать автомобили Great Wall. Это мероприятие пробное, вот, но в этом году мы уже успели побывать в Харькове, в Одессе и сейчас приехали в Донецк. Несмотря на то, что мы впервые проводим шоу в таком формате, мы остались очень довольны результатом. Вот, приезжают люди, которые изначально скептически настроены по отношению к китайским автомобилям, но прокатившись на наших машинах, пообщавшись с менеджерами и составив свое собственное мнение, они часто меняют свои взгляды на то, каким должен быть автомобиль. Многие из них становятся нашими покупателями. Модельный ряд насчитывает 9 современных моделей, среди которых как компактные седаны, кроссоверы, так и настоящие среднеразмерные внедорожники. Polyx C30 – это седан C-класса, самого популярного и быстрорастущего в Украине сегмента. Это достойный продукт, который уже по цене 110 тысяч гривен предлагает покупателю все, что необходимо для ежедневной комфортной эксплуатации в любых условиях. Но нашему покупателю эта марка больше знакома по внедорожникам Hover. И теперь это Great Wall H3 и H5. А еще обратите внимание вот на эти симпатичные паркетники. Я бы женщинам предлагаю приобрести автомобили М4. Почему? Потому что это современный, комфортный, удобный, красивый, необычный автомобиль. Автомобили Great Wall уже можно рассматривать несколько в иной епархии, чем просто китайский автомобиль. На минувших выходных состоялась презентация так давно ожидавшегося автомобиля Audi A3 Sedan, и компания AIS Донецк Премиум провела для своих клиентов не совсем обычный тест-драйв. В чем была его необычность? А специфичность этого мероприятия заключалась в том, что, во-первых, оно проводилось на специально подготовленной трассе за городом, а во-вторых, и это главное, гостям была представлена спортивная линейка автомобилей вот с такими логотипами. У наших почитателей, наших марок, а также просто гостей, мы также, кстати, хочу заметить, приглашали и конкурентов на наше мероприятие, была возможность оттестировать автомобиль в динамических характеристиках, понять, что такое Audi, что такое полный привод, понять, что такое управляемость новой платформы MQB касаемо A3 Sedan, и также познакомиться с эксклюзивными на сегодняшний день, я хочу заметить, такие автомобили, как RS-Q3, SQ5, и RS7 Sportback, они в единичном экземпляре на сегодняшний день в Украине. Наши клиенты смогли ощутить этот драйв, этот спорт и эти высокие технологии в Audi. Audi RS-Q3 – это привычный нам автомобиль Q3 с 2,5-литровым турбированным мотором мощностью 310 лошадиных сил, который обеспечивает автомобилю без преувеличения ураганную динамику. Автомобиль SQ5 в шикарном исполнении Estory Blue имеет спортивный и презентабельный внешний облик, роскошный салон и высокие динамические характеристики. В частности, данный экземпляр был укомплектован 3-литровым компрессорным V-образным мотором мощностью 354 лошадиные силы. Но самым интересным автомобилем был, конечно же, Audi RS7 Sportback. Мощная машина.
Я считаю, даже избыточно мощная. Очень хорошие динамические показатели. На наших испытаниях автомобиль 100 километров набрал за 3,6 секунды. За 11,5 секунд он набрал 200. То есть говорить, насколько автомобиль быстро разгоняется, достаточно этих цифр. Но главным героем презентации, шоу-стоппером мероприятия, был, конечно же, Audi A3 седан. Седан сделан для молодых, инициативных людей, которые понимают, что такое драйв, которые понимают, что это абсолютно новая машина на абсолютно новой платформе. И самый главный момент, который идут в ноги со временем. Потому что A3 седан это такой автомобиль нишевый, который позволит людям с достатком иметь небольшой компактный автомобиль для городских условий эксплуатации. Сьогодні на один автоцентр «Сітроен» в Україні стало більше. 24 жовтня на Бориспільському шосе відчинив свої двері перший концептуальний дилерський центр «Сітроен», що входить до складу автомобільного мегаполісу «Ніко». Ну, «Ніко» – це один із перших крупних дилерів, тому що у них був временний салон, і відтуда було не так легко працювати. І від цього салону они достигали такие результаты, которые фантастические. Потом они строили этот концептуального центра, который самый первый в Украине. И это очень важный момент для Ситроена. Новий дилерський центр «Сітроен» створений за принципом «три в одному», де під одним дахом розташовані шоурум, станція технічного обслуговування та продаж запасних частин. Крім цього, тут пропонують і додаткові послуги. Наприклад, враховуючи близькість аеропорту Бориспіль, клієнти можуть залишити свій автомобіль на стоянці мегаполісу, що охороняється. Такий підхід до своїх клієнтів дозволяє «Сітроен» з упевненістю дивитися в майбутнє. Одна из составляющих успеха – наша гибкая политика. Мы отслеживаем ситуацию на рынке чуть ли не каждый день и быстро реагируем на изменения. Еще очень важно – это наша великолепная команда «Citroën» в Украине. Очень молодая, динамичная, нацеленная на успех. И, конечно, не менее важная составляющая – это наша дилерская сеть. «Citroën» подобрал прекрасных дилеров, один из которых – «Ника», пример прекрасной растущей компании. Мы стараемся брать не количеством, а качеством дилерской сети. Продовжуючи традиції, мережа сервісних станцій корпорації «Укравто» підготувала ряд привабливих пропозицій з підготовки автомобіля до зими. Вже сьогодні, завітавши до однієї з сервісних станцій, можна за вигідними цінами скористатися такими послугами, як шиномонтаж, контроль та регулювання кутів установки коліс, а також провести діагностику ходової частини та двигуна. Ми знизили ціну і тепер кожен з предложень у нас стартує від 111 гривень, що, в принципі, по карману будь-якому автовладельцю. Ну и такая цена бесспорно конкурирует даже с частными автосервисными предприятиями. У разі, якщо при проведенні діагностики автомобіля будуть виявлені недоліки в його функціональній системі, усунути їх зараз можна набагато дешевше, ніж зазвичай, а також скористатися і іншими привабливими пропозиціями. Практически каждое наше дилерское предприятие готово предложить услугу по хранению резины. То есть ви зможете свою літню резину на зиму оставити у нас на хранення. Крім цього, всі бажаючі, хто до 10 грудня скористається спеціальною сервісною пропозицією, отримає у подарунок картку програми лояльності CarMan CarWoman. Ми з радістю подаримо накопительну дисконтну карту, начальний номінал у якої 5%. Сервісна пропозиція поширюється на всі моделі автомобільних брендів ЗАЗ, Кія, Опель, Шевроле, Чері та діє в усіх офіційних дилерських центрах мережі корпорації «Укравто». А далі маленька, але корисна порада від нашого партнера. Найчастіше дачники або шанувальники активного відпочинку стикаються з проблемою – куди вмістити весь багаж. Особливо хвилюється питання любителів гірськолижного спорту, адже спорядження габаритне та не влазить до багажника.
В этом случае вам помогут рейлинги, которые позволят перевести вам груз на крышу. Такой груз, как лестницы, балки, профиля, вы можете смело закрепить на рейлинге. Для другого же груза вам понадобятся специальные крепежи. Например, этот крепеж позволит вам перевести несколько пар лыж или сноуборд. Отдельный вопрос – перевозка велосипеда. Его можно перевозить как на крыше, так и на фаркопе. А если груза просто много и он не вмещается вам в багажник, на помощь придет аэробокс. В него можно вместить до 75 кг. Все эти аксессуары легко устанавливаются и снимаются, не портят внешний вид автомобиля и всегда помогут вам в дороге. Тільки не слід забувати про важку підйомність автомобіля і максимальне навантаження, яке здатні витримати навіть найміцніші рейлінги. В іншому випадку є ризик деформувати кузов, а зокрема дверні прорізи. Мрія багатьох автомобілістів – придбати машину на усі випадки життя. Зараз один з таких варіантів. Renault Logan MCV – добре відомий українським автомобілістам. Автомобіль давно заслужив визнання за рахунок своєї надійності та низьких витрат на обслуговування. Сподіваємося, що на друге покоління Logan MCV чекає такий же успіх. Что касается прошлого поколения Logan MCV, то о нем вселестно отзывались. И так по-доброму говорили – хороший и практичный сарай. Что касается нового MCV, то первые два слова как нельзя лучше ему подходят – хороший и практичный. Но вот последнее язык не поворачивается произнести. Ведь мы видим – красивый универсал. Дійсно, в першу чергу зміни торкнулися дизайну. Плавні та оптичні лінії кузова, похилий дах роблять автомобіль абсолютно не схожим на попередника. Прикрашають екстер'єр хромовані елементи, а фірмовий дизайн фар просто кричить про приналежність автомобіля до лінійки Renault. Кстати, автомобіль оснащен дневними ходовими огнями. З учетом змінень в правилах дорожнього рухання, це теж опція дуже полезна. Завдяки тому, що модельний ряд Renault значно розширився, функціональне навантаження на Logan MCV стало менше. Відтепер універсал випускається тільки в п'ятимісному варіанті та доведений до досконалості. Новый Logan MCV изменил мои представления о бюджетном автомобиле. Судя по тому, что здесь есть, цена его должна быть значительно выше. Внутрішнє оздоблення салону також істотно змінилося. Інтер'єр став більш елегантним та сучасним. У першу чергу впадає в очі кольоровий 7-дюймовий екран мультимедійної системи. Тут є все. І тачскрін-монітор, і USB-вход, і удобне підключення телефону через Bluetooth, і навіть отлично працююча в українських умовах навігація. Телефонная связь работает качественно. Микрофон, который расположен вверху, не искажает звук. Блок керування клімат-контролем тепер зручно розташований і має цікавий дизайн. Джойстик регулювання дзеркал також перенесли в більш звичне місце. Очень хорошо, что управление стеклоподъемниками разнесли. Теперь кнопки передніх на привычном месте, а задні на центральной консолі. Приладова панель відрізняється новим, більш функціональним і сучасним дизайном. Тут же виведені дані бортового комп'ютера. Приборная панель выглядит так, как будто ты сидишь в автомобиле бизнес-класса. Руль регулируется только по высоте, но я подняла сиденье и приблизилась к нему. Под рулем привычный для Renault блок управления звуком, а вот кнопка сигнала находится сбоку. До речі, у шкіряній оплітці кермо стало багатофункціональним з винесеними кнопками управління круїз-контролем. Ще одна полезна в графіку условіях опція – це наряду з круїз-контролем є ограничитель скорості. На сидіннях використана хороша якісна тканина, а рельєфний пластик імітує шкіру. Пластик жорсткий. Ну да, жорсткий. Но он же ж приятний глазу. Практичний і просторий салон універсала дозволяє вільно розміститися п'ятьом дорослим людям. Для дрібної поклажі тут передбачені різноманітні відділення з загальним обсягом у 16 літрів. Місця тут настільки багато, що можна тут не тільки сидіти, але й ходити. Незважаючи на одну базу з седаном, Logan MCV виявився все ж довшим, що позитивно відобразилося на корисному обсязі багажного відсіку. Удивительний багажник, а який удобний погрузочний прийом. Обична дорожня сумка тут просто теряється. Об'єм багажника становить 570 літрів, і якщо розкласти сидіння, корисний об'єм збільшиться майже втричі. Ще однією корисною опцією для універсала є задній парктронік.
Парковочные датчики направлены горизонтально, поэтому на низкое препятствие в виде бордюров, колышков они не реагируют. Это надо учитывать. Низка силових агрегатів для нового Renault Logan MCV включає в себе три двигуна. На тестовій машині ми задовольнилися азартним 1,5-літровим дизелем. Под капотом стоит моторчик мощностью всего лишь 84 лошадиные силы. Но когда автомобиль разгоняется с нуля, создается такое впечатление, что этот табун как минимум в два раза больше. Дійсно, 1,5-літровий мотор виявився несподівано жвавим. Підхоплення відчувається вже з 2000 обертів, але після 4 крутити його немає ніякого сенсу. Дизельний двигатель просто великолепен. Он не только достаточно интенсивно разгоняет автомобиль в диапазоне от 0 до 100 и даже 120 км. Но и достаточно экономичен. Менее 6 литров солярки на сотню километров пробега. Меня такой аппетит порадовал. Накатав около 400 километров за время теста, мы существенно сэкономили на топливе. Вот не побоюсь сказать, что MCV с 1,5-литровым дизелем – это машинка для светофорных гонок. Но уж большое удовольствие он доставляет в городе. А вот на трассе не так все радужно. Працює силовий агрегат в парі з 5-ступінчатою механікою. При цьому тяговитий та еластичний двигун дозволяє на високих передачах часто не перемикатися. Механізм вибору коробки передач працює чітко. При цьому, щоб добитися динамічного ривка, перша передача дуже коротка. Просто та конструкція підвіски вже давно себе позитивно зарекомендувала з точки зору свого ресурсу. Навіть наші дорожні вади не можуть змусити логанівську підвіску спрацювати до відбою. Подвеска, ну просто ідеальна для міста. Вона безболезненно проглатує всі неровності, а то, що вона довговічна, цей факт перевірений часом. Ще однією перевагою автомобіля є великий дорожній просвіт, який надає універсалу можливості кросовера. При цьому надійний заводський захист піддону картера не обмежує водія у виборі дороги. У цілому Logan MCV зрозумілий в керуванні, слухняно реагує на повороти керма і добре тримає дорогу, якщо не відволікатися. Козырек в МСВ опускать нежелательно, особенно женщинам. Здесь зеркало, которое не имеет шторки. Прощай, дорога. І все-таки новий Renault Logan MCV не тільки зберіг, а й примножив всі основні гідності свого попередника. Тепер він яскраво виглядає, багатооснащений, а деякі опції взагалі є унікальними для автомобілів даного сегменту. Він місткий, швидкий і надійний. Це і є складові абсолютного успіху автомобіля на ринку. Залишається вам тільки нагадати, що наші сюжети ви у будь-який час можете побачити на сайті motortv.com.ua. До зустрічі наступного тижня. Хай щастить!